Відкриття словацького представництва – можливість покращити бізнесові та економічні зв'язки України з іноземними партнерами, підкреслили харківські посадовці. Серед пріоритетів розвитку, зазначили ХОДА, відкриття промислових майданчиків у Словаччині, а також співпраця щодо розвитку машинобудування, харчової промисловості, проєктів енергозаощадження, гуманітарних та освітніх. Почесне консульство Словацької Республіки – це вже 14-та дипломатична установа, що працюватиме на Харківщині. Участь в урочистостях взяли міністри закордонних справ Словаччини та України Мирослав Лайчак і Павло Клімкін. Вони обговорювали основні напрямки співпраці, але не обійшли увагою найболючіші для України питання. Зокрема, звільнення 24 полонених моряків, захоплених після подій у Керченській протоці наприкінці листопада минулого року. За словами Клімкіна, МЗС збирається оскаржувати рішення Московського суду про подовження арешту для українських військових. Крім того, Україна засуджує закриття судового процесу від міжнародних спостерігачів, почесних консулів та навіть родичів. Росія використовує зараз і буде використовувати наших хлопців для своїх маніпуляцій в контексті впливу на ситуацію в Україні і в виборчому сенсі, і в більш загальному сенсі. Тому нам дуже важливо не темпу, не зменшувати в сенсі тиску на Російську Федерацію. Також під час зустрічі міністр закордонних справ Словаччини, який наразі є діючим головою ОБСЄ, розповів, що місія ОБСЄ посилить моніторинг на окупованих територіях України. Наразі обговорюється питання про збільшення кількості спостерігачів. Головна мета візиту в Україну Мирослава Лайчака – допомога у врегулюванні російсько-українського конфлікту та підвищення ефективності роботи спеціальної спостережної місії ОБСЄ на Сході та у Криму. Місія ОБСЄ вже з настоящим мандатом старається повисити свій моніторинг в связи с событиями в Керчи. Если есть желание изменить и расширить мандат ОБСЕ, тогда, конечно, мы к этому будем готовы. Но для этого необходима согласность всех 50 стран-участников процесса. Вже після візиту у Харків для відкриття дипломатичного представництва міністри закордонних справ відвідали Луганщину, щоб ознайомитися із ситуацією на лінії розмежування. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.